Підростаюче покоління не повинно залишатися без уваги дорослих, адже ким виросте дитина, багато в чому залежить від того, з ким вона спілкується, з кого бере приклад. Тому службою у справах дітей та сім'ї спільно з працівниками райвідділу міліції систематично здійснюються заходи, спрямовані передусім на профілактику злочинності у підлітково-молодіжному середовищі. Зокрема, не залишається поза увагою відповідних служб проблема дозвілля неповнолітніх у вільний від навчання час. Так, регулярно на території Володарщини проводяться оперативно-профілактичні заходи, метою яких є попередження злочинності серед підлітків. Працівники служби у справах дітей та сім'ї райвідділу міліції проводять перевірку розважальних закладів, кафе, парків та інших місць масового перебування дітей, в тому числі рейдові перевірки закладів торгівлі з метою виявлення фактів продажу спиртних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. Минулої суботи місця масового перебування з рейдовою перевіркою відвідали села Рогізна, Рубченки та Руде село. Жодних порушень серед неповнолітніх не виявлено. Отже, результати проведеної операції ще раз доводять, що жорсткий контроль за дозвіллям дітей не шкодить їм, а допомагає уникати багатьох проблем у відносинах із законом.